Уже майже три місяці Україна спостерігає шоу в Печерському суді. Колишня прем'єрка Юлія Тимошенко досі за ґратами. Її інкримінують перевищення службових повноважень під час укладання газових контрактів у 2009 році між українським «Нафтогазом» та російським «Газпромом». Черкаська опозиція пильно слідкує за подіями у столиці і називає такий крок влади політичною провокацією. Суд над Юлією Тимошенко – це не суд, а це судилище. І нам дуже приємно, що на останньому ялтинському заході майже всі європейські важливі персони були змушені владі вказати, що, шановні, фактично про те, що ми навіть не могли мріяти на темі судилища над Тимошенко, якраз і будувалася тема майбутнього України. Одним із винуватців судилища над Юлією Тимошенко опозиціонери називають її екс-побратима Володимира Олійника. Мовляв, той зараз, говорячи про Тимошенко, слів не добирає. Нас, Раду опозиції, особливо обурює, що останнім часом таким обвинувачувачем і, можна сказати, трубадуром нинішньої влади у цій справі виступає наш земляк, депутат Верховної Ради, колишній міський голова Володимир Олійник. Тому що на всіх телеканалах, засобах інформації він влаштовує буквально судилище над Юлією Тимошенко. Опозиціонери говорять, що добре пам'ятають політичний шлях свого земляка. У 2004 році, під час помаранчевої революції, вони стояли по один бік барикади. Тоді Володимир Олійник навіть очолював протестні демонстрації. Більше того, у 2006 році колишній міський голова став депутатом Верховної Ради саме за списком блоку Юлії Тимошенко. У 2004 році, в 2006 році він називав і нинішнього президента Януковича, і партію регіонів, і представником, і бандитами, і фашистами, і синонімів, епітетів він не вибирав. Не схвалюють політичні міграції і містяни. А скажіть, будь ласка, кого, можливо, з черкаських перебіжчиків можете назвати? Ой, нашого Олійника. Це людина, яка, по-моєму, осрамила всі Черкаси. Прийшов би і мовчав би. А то ж так нагло, некрасиво на ту Юлю. Хай і вона не права в чому-то. Ну, вона ж тебе зробила людиною. Олійник – це вообще. Це вообще. Де йому корито побольше нальють, він туди побіжав хлябать. Я його не вважаю, що він черкащан, і що він за народ. Він за свою шкуру боліє. Сама головна особа у нас відома. Олійник. Він, по-моєму, скакав, куди хотів уже. Черкаська об'єднана опозиція вже підготувала звернення до народного депутата Володимира Олійника. Вимагають у нього, цитую, припинити обріхувати лідера опозиції. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.